У гумових чоботах пан Михайло виходить із свого двору. У воді тут буквально усе. Там басейн такий, що там можна зараз любе плавання влаштовувати. А ось це двері ще ведуть у помешкання. Вода пробралася і сюди. Це все в хату до третьої ступеньки. Затоплювати вулицю Учительську в Ужгороді почало від учора. Вода вийшла з цього каналу і почала топити двори мешканців. Ось цей ярчик, коли великі дожді, цей ярчик розливається, і вся ця вулиця, вона мокра повністю, все у воді, і двір нас отак от, туди затікає вода таким водоспадом. Воно все затікає. Жителі вулиці розповідають, їх топить щороку. Неодноразово зверталися до місцевої влади, аби ті вирішили ситуацію із підтопленнями вулиці. Та марно. Цього разу і самі собі допомогти не змогли через відсутність електропостачання. Просто все залито, розумієте? В городі півметра води всюди. Мало того, розумієте, світло ж виключають нам. Попросили, не виключайте світло. Ми самі своїми силами, не виключайте нам світло хоча б на 2 сутки, щоб ми самі себе могли якби відкачати і щось собі допомогти. Тому що крім на себе надіятися тут нема на кого. Інтенсивні дощі протягом вихідних не робили лиха і на інших вулицях міста. Підтопило в Ужгороді і дороги. Радванка, гранітна вулиця. Пливемо! У воді провели вихідні і жителі Перечинщини. Рятувальники ліквідовують наслідки негоди досі. Залучалися 44 рази вчора підрозділи ДСНС для відкачування води в місцях, де це було можливо зробити. Де не могли справитися з такою масою води час і, відповідно, ґрунтові води. В одному місці – це Виноградівський район Шаланки, де було перелив через асфальтне покриття дороги. Вода добряче піднялася у річках краю. Річка Боржава підтопила трасу, а от Уж піднявся так, що в селі Невицьке пошкодило навісний міст. Зірвало, просто зірвало міст. Відірвало, бачимо, перила. Це взагалі відірвано. Подальших підтоплень рятувальники не прогнозують, адже на початку тижня в область прийшов мороз. І він, за прогнозами, має стримати паводкову хвилю.